Чарівник смарагдового міста. Частина перша. Шлях із жовтої цегли. Зустріч з полохливим левом. Цієї ночі Еллі спала на м'якій постелі з листя та моху. Сон її був тривожний. Їй марилося, що вона лежить зв'язана, а людожер заніс над нею велетенського ножа. Дівчинка скрикувала і прокидалася. Вранці знову вирушили в дорогу. Ліс був похмурий, з-за дерев долинало ревіння звірів. Еллі здригалася зі страху, а Тотошко, підібгавши хвостика, притискався до ніг залізного дроворуба. Він став його дуже шанувати після перемоги над людожером. Мандрівники йшли, тихо розмовляючи про вчорашні події, і раділи, що врятували Еллі. Дроворуб усе вихваляв, кмітливість страшила. «Як же ти хвацько кинувся під ноги людожерові, друже страшило?» – повторював він. «У тебе часом не завівся вже в голові мозок?» «Ні, солома», – відповів страшило, помацавши голову. Цю мирну розмову порушило громове гарчання. На шлях вискочив величезний лев. Одним ударом лапи він підкинув страшило у повітря. Той полетів шкереберть і, мов ганчірка, розпластався біля шляху. Лев ударив залізного дроворуба, пазури його заскриготіли по металу, а дроворуб відпоштовху сів, і з голови у нього злетіла лійка. Крихітний Тотошко мужньо кинувся на ворога. Величезний звір роззявив пащу, щоб проковтнути песика, та Еллі сміливо вибігла наперед і затулила собою Тотошка. «Стій, не смій чіпати Тотошка!» – гнівно закричала вона. Лев від здивування завмер. «Пробачте!» – випродовувався лев. «Але я ж його не з'їв!» «Однак ти намагався, як тобі не соромно кривдити слабших? Ти просто боягуз!» «А як ви дізналися про те, що я боягуз?» – спитав спантеличений лев. «Вам хто-небудь сказав? Сама бачу по твоїх вчинках». «Дивно», – засоромлено мовив лев. «Хоч як я приховую своє боягузство, а воно все-таки випливає назовні. Я справді боягуз, але нічого не можу з собою вдіяти. Подумати тільки, ти вдарив бідного напханого соломою страшила». «Він напханий соломою?» – спитав лев, здивовано поглядаючи на страшила. «Звичайно!» – ще сердячись на лева, відповіла Еллі. «Тепер я розумію, чому він такий м'якенький і легенький», – сказав лев. «А той другий теж напханий?» «Ні, він із металу!» «Он як! Тому і пазури свої мало не обламав. А що це за маленьке звірятко, яке ти так любиш?» «Це мій песик Тотошко. Він із металу чи напханий соломою?» «Ні те, ні все. Він справжній песик із м'яса та кісток». «Диви, який маленький, а такий хоробрий!» – здивувався лев. «У нас у Канзасі всі собаки такі!» – гордовито додав Тотошко. «Смішна тваринка!» – сказав лев. «Тільки такий боягуз, як я, міг зачепити цю крихітку». «А чому ти боягуз?» – спитала Еллі, з подивом розглядаючи велетенського лева. «Таким народився, звичайно, всі мене вважають хоробрим, бо ж лев – цар звірів. Коли я реву дуже голосно, ви чули, звірі і люди кидаються в розтіч, але коли б на мене впав тигр, я злякався, правда? Це ще добре, що ніхто не знає, що я такий боягуз», – сказав лев, витираючи сльози пухнастим хвостом. «Мені навіть соромно, що я не можу перевиховати себе». «Може, в тебе хворе серце?» – запитав дроворуб. «Може», – погодився полохливий лев. «Щасливий», – зітхнув дроворуб. «А в мене навіть такої хвороби не може бути. Я ж бо не маю серця». «Якби в мене не було серця, то, може, я не був би боягузом», – задумливо відповів лев. «А скажи, будь ласка, ти коли-небудь б'єшся з іншими левами?» – поцікавився Тотошко. «Де там? Я від них утікаю, ніби від чуми», – зізнався лев. «Фе,
насмішкувато пирхнув песик. «Навіщо ж ти тоді потрібен?» «А в тебе є мозок?» – спитав страшило лева. «Напевно є, я його ніколи не бачив. Моя голова напхана соломою, і я йду до великого Гудвіна попрохати трішки мозку», – сказав страшило. «А я йду до нього по серце», – повідомив левові Дриворуб. «А ми з Тотошком просимося в Гудвіна, щоб повернув нас до Канзасу. Там я поквитаюся з Гектором Хвальком, сусідським песиком», – спадав Тотошко. «Гудвін такий всесильний!» – здивувався лев. «Він усе може», – відповіла Еллі. «То може він і мені додасть сміливості?» «Йому це так просто, як дістати мені мозок», – запевнив страшило. «Або мені серце», – докинув залізний Дроворуб. «Або повернути мене до Канзасу», – закінчила Еллі. «Тоді візьміть і мене з собою», – попрохав полохливий лев. «Ех, мені б хоч трохи сміливості, це ж бо моє заповітне бажання!» «Я дуже рада», – сказала Еллі. «Це третє заповітне бажання, і коли всі вони збудуться, Гудвін поверне мене на батьківщину, ходімо з нами!» «І будь нам щирим товаришем», – сказав Дриворуб. «Ти відганятимеш від Еллі інших звірів? Вони, напевно, теж неабиякі боягузи, коли втікають лише від самого твого гарчання». «Вони боягузи?» – пробурчав лев. «Однак я від того не роблюся сміливішим!» Мандрівники рушили далі. Лев велично ступав поруч з Еллі. Тотошку і цей спутник спочатку не сподобався. Він пам'ятав, як лев хотів його проковтнути. Та невдовзі він звик і до лева, і вони стали великими друзями.